Разом ми – сила. Під таким гаслом відбувся в Ужгороді міжнародний патріотичний мотофестиваль «Goldwing Club Ukraine». Він об'єднав друзів з усього світу на підтримку України. Зібрані кошти організатори передадуть на потреби Збройних сил. Хочемо оголосити, що це єдиний клуб в Україні, «Goldwing Україна», який має право представляти всі прапори України. Ми входимо в федерацію, Європейську федерацію, якої знаходиться 24 країни. І тому ми під час війни не проводили нічого, а зараз вирішили, так як люди нам дуже допомагали в цей період і будуть допомагати, і допомагають, ми вирішили зробити таку зустріч в підтримку друзів, які багато років з нами. І тому сьогодні тут присутні 24 країни, які представлені вся Європа, щоб люди розуміли, Україна розуміла, на чому боці Європа. Серед 150 учасників виділялися іноземці, якось Том із Норвегії. 3000 кілометрів з Норвегії. Я учасник норвезького клубу «Золоте крило» вже 25-30 років. Це мій другий приїзд в Україну. Важливо підтримати моїх друзів. Я був ще в Яремче в 2019 році. Мотопробіг стартував на Ужгородщині, дістався центру міста. Там відбувся головний проїзд фестивалю – парад націй.